Доброго дня! З вами Ірина і це новини за 24 години. Сьогодні я беру участь у супершоу «Ліга блогерів». Поїхали! У-ху! Ви знаєте, що я часто подорожую і ділюся своїми враженнями з вами, поки не знаю, яка країна чи місто буде наступним. Але я вже зараз покращую свої знання в зйомці відео та монтажі. Ну а дивіться, як вмію. Проте, окрім знань, щоб контент виглядав якісно, треба постійно оновлювати технічне обладнання. Тому зараз відправляємося на огляд. О, центр техніки нам підходить. Почнемо з телефончиків. Я вже давно хочу оновити свій. А оце нічогенький такий. Перевіримо камеру. Вау, оце спецефекти. Такого ще не бачила. Окей, для стабільних сторіс треба штативи, бажано компактні, щоб покласти в рюкзак і йти з ним на прогулянку по незвіданих місцях. Оцей ідеальний, вже навіть протестила. В епіцентрі є точно все. Щоб подорожувати весело, в компанії завжди має бути колонка. Скарб, якого я поки не маю, тому йдемо дивитися. Вибір, ну, надзвичайно великий. Працівники привітні і завжди раді допомогти. Ця подобається маленька, компактна і звук гарний. Let me take you dancing. Two steps to the bed.